Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Головний святковий атрибут. Без нього не було Різдва. Саме його ставили замість ялинки ще на початку ХХ століття в українських селах. Дідух або просто дід. Він символізує багатство, добробут, зв'язок поколінь і вічність роду. Зазвичай його робили з відбірних колосків або з останнього обжинкового сніпу, розповідає Валентина Кузик, старший науковий співробітник Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології Національної академії наук України. Це мусить бути обов'язкова пшениця, тому що це основний символ взагалі життя. Дідух освячували в церкві на Спаса, а на святвечір вносили до хати. Ставили на покуті або на стіл. Викинути дідуха вважалося великим гріхом, тож після свят його вимолочували, зерном засівали поле на майбутній гарний врожай, а солому спалювали. Для того, щоб наступний рік, щоб гарно горів, а на наступний рік ще краще зв'яжемо, щоб ще краще горів. Вогонь, який все забирає, це вогонь світлий, це дароносний вогонь. Вважалося, що разом із димом душі пращурів, які завітали до родини на свята, поверталися на небеса. А так із соломи з маленьких геометричних фігур робиться павук. Різдвяна прикраса, яку підвішували до стелі на тоненькій ниточці або на кінській волосині. До речі, павучки, от ми не знаємо, а це не просто так. Це павучки, які плетуть вселенську павутину, і ми через них оті мудрі ведуни спілкувалися і знавали інформацію. Павуки відображають ще дохристиянські уявлення наших предків про космос. За легендою, саме павуки заснували світ. Прикраса служила оберегом від злих духів. Предки вірили, вона поглинає негативну енергію. Павуків, як і дідухів, спалювали. Ще один важливий різдвяний атрибут – свічка з бджолиного воску. Вона символізує святість. Свічку робили за кілька днів до Різдва, а потім нею прикрашали горщик із головною різдвяною стравою – кутею. На Різдво зранку українці ходили до церкви, а з першою зіркою на небі починали колядувати по хатах. Різдвяні пісні співають у багатьох країнах світу. Втім, наша традиція чи не найбагатша. Вони відрізняються надзвичайно наспівним мелосом. Ладове багатство розмаїте. Фарби, барби, гармонії, послідовності такі, що западають на серце, лягають на серце. Котилася зірка, та є з-під вечірка, та й упала додому. Павичка ходить, пір'ячко рони. Колядники сповіщали про народження Христа, бажали господарям благополуччя. А потім непрозоро натякали на винагороду. Популярним був вертеп, його персонажі найрізноманітніші. Василь – це християнський персонаж, так? А Маланка – це язицьких часів. Потім старий юдей, який ходить, або не старий, є козак, є ірод, є Рахіль, яка плаче, всіх дітей вбивають, є мішконоша, що збирає всякі дари, є коза, яку водять, бо де коза ходить, де вона тупає, там жито родить, там золото сиплеться. Це ще з давніх-давніх друїдських тих обрядів, тому що, чесно кажучи, християнська релігія пов'язана з стриманістю щодо таких благ і багатств. У радянські часи, коли Різдво було під забороною, колядки стали символом протесту. Українці вважали, що різдвяний час найбільш сприятливий для ворожіння, адже буцімто нечисть зараз особливо сильна. Зазирнути в майбутнє намагалася ледь не кожна. О півночі при свічках дівчата сідали між дзеркалами, щоб побачити судженого. Підпалювали нитки, щоб дізнатися, хто вийде заміж першою. Прислухалися до гавкоту собак. Хрипкий обіцяв старого нареченого, дзвінкий – молодого. А ще загадували бажання, а потім кликали кішку.
Якщо вона переступить поріг кімнати лівою лапкою, бажання здійсниться. Якщо правою, не судилося.